Минулої доби наші військові відбили 44 атаки ворога, зокрема на Донеччині, не дали росіянам повернути контроль над Старомайорським. Відбили також ворожі штурми Урожайного та Мар'їнки. Українські вояки продовжують завдавати рашистам втрат у живій силі та техніці. Докладніше про перебіг наступальних дій Сил оборони України та ситуацію на передовій розповість нам речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Павло, вітаю. Розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ. Доброго ранку, Ігоре. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Противник вів безуспішні наступальні дії у північній і центральній частинах Мар'їнки. Здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення на напрямку Урожайне, Благодатне та західніше Старомайорського. Ворог несе значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці. У той же час противник продовжує чинити потужний опір. Здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Сили оборони України стримують наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Разом з тим, на Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення західніше Курдюмівки, південніше Андріївки та західніше Кліщіївки. Важкі бої тривають. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару іранськими ударними БПЛА «Шахет» по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби Російська Федерація також завдала удару іранським БПЛА типу «Шахет». Українська протиповітряна оборона знищила 23 таких БПЛА. Окрім цього, ворог завдав 5 ракетних, 89 авіаційних ударів та здійснив 67 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Павле, щодо втрат окупантів, скільки загарбників знищили українські воїни? Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 620 російських окупантів. Ворог також втратив 7 танків, 21 бойову броньовану машину, 26 артилерійських систем, 4 ракетні системи залпового вогню, 2 засоби ППО, 35 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 23 автомобіля та 3 одиниці спеціальної техніки. Скажіть, будь ласка, яка ситуація нині на окупованих територіях? У населених пунктах на тимчасово окупованій території Херсонської області російські окупаційні адміністрації проводять перевірки та обшуки домівок ветеранів АТО та їх родичів. Ймовірно, ці заходи проводяться з метою виявлення проукраїнськи налаштованих громадян, які співпрацюють з силами оборони України. У деяких населених пунктах Генічинського району озброєні військовослужбовці з числа військової поліції Збройних сил РФ проводять перевірки документів, опитування та уточнення особистих даних у чоловіків. Перевірка документів може бути пов'язана з проведенням мобілізаційних заходів. В місті Лисичанськ Луганської області у приміщенні загальноосвітньої школи номер 14 діє гуманітарний штаб окупантів від партії «Єдина Росія» та спостерігається постійне скупчення цивільних осіб. Вночі підвальне приміщення даного навчального закладу використовується як укриття для військовослужбовців РФ. Вірте у Збройні Сили України, ми переможемо! Слава Україні! Героям слава. Дякую, Павле. Речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук про оперативну ситуацію на фронті.